Уже не один рік поспіль в ніч 6 на 7 липня у міському парку біля водойми у цукровому заводі міська влада організовує купальське свято. Сотні жителів міста збираються, аби разом з піснями, танцями та обрядовими дійствами відзначити Іванів день. А місцеві аматори сцени подбали, аби гарний настрій не полишав гостей свята ні на мить. Івана Купала вважається святом молоді та кохання. Згідно з легендою, в цю ніч грали весілля Купала та Марени, що символізувало поєднання двох стихій – води і вогню. А міському парку на святі господарював сам водяний зі своїми маленькими русалоньками. Його втіха, його гордість, у граційних і манірних, серце радість, серце милість, у русалоньках тих бідних, тільки оком їх побачить, все на світі стане гоже. Донечкам пробачить, навіть шторм стане погожим. Тільки що робить старому, є на рік одна біда, не втримать русалок вдома, і не мила їм вода. Ніч купальську на гуляння, просяться під милий бік, ні погрози умовляння не спинили й разу їх. Завітає й обійме крилом своїм. В ніч легенд дива крокують з поля, гаю і з лісів. Тихо змарево повстануть і шепочуть звідусіль. Оживають зорі, квіти і поля, на галявині танцює дивна мавка лісова. З українськими піснями, хороводами, дотримуючись традицій, проходило купальське дійство. Дівчата пускали на воду свої вінки, а згодом, аби очистити тіло і душу, усі бажаючі мали можливість перестрибнути через купальське вогнище. Кого любила, кого кохала,
Найсміливіші йшли шукати головну купальську траву – папороть. Вважалося, що опівночі на ній з'являється цвіт тільки на декілька секунд і одразу ж зникає. У того, хто знайде чаклунську рослину, збудуться всі бажання. Він буде щасливим, здоровим і багатим. Сподівалися на диво і наші красуні. Бачимо, як воно складеться, то, можливо, будемо шукати. З одної сторони так, а з іншої, напевно, ні. Тому що це якби більше така традиція шукати папороть, але чи насправді вона є ще, ніхто до цього ще не довів, скажімо так. Загалом цьогоріч свято Івана Купали у місті відбулося цікаво і феєрично. Протягом концертної програми безкоштовно роздавали лотерейні квитки. Місцева громада завдячує організаторам, які доклали чимало зусиль, аби люди могли гарно відпочити і повеселитися. Сьогодні квітку папороті будете шукати? Так. Да. Ви вірите в чарівність цієї ночі? Так. Да. Як ви готувалися до сьогоднішнього свята? Костюми гладили. Стирали. Танці вчили. Будемо гадати на хлопців. А що вам найбільше сьогодні сподобалося? Як ви танцювали. А ще що? Як хоровод біля вогню водили. А яке бажання загадаєте? Чи це секрет?
секрет. Секрет. Не можна розказувати. Не секрет. Це ж бажання. Ваші враження від свята? Дуже класне. Прекрасні. Хороше. Такі, хай обов'язково, обов'язково. Потрібні свята. Гарно дітки танцюють. Гарно виступає. Гарно веде. І в Україні є таланти, і в Жешкові отакі таланти. А ви взагалі вірите в чудеса цієї ночі? Ну, навірно, так. Ну, може й так. Може буде. Щось случається таке, може й случається. Класно. Потрібно проводити такі заходи? Обов'язково. А ви вірите в чудеса цієї ночі? Вірю. Дуже приємно, що так організували, ми дуже раді. А ви вірите в чудеса? Ви вірите в чудеса цієї ночі? Ну, як вам сказати, мабуть, я вже не вірю. Вірили? Звісно, вірила, як всі, молоді. А тепер уже ні. Потрібно проводити такі свята. Так, так, так. І дуже мені подобається, як такі проводять мероприємства, так і все. Дуже подобається. Незважаючи на те, що більшість сучасних людей сприймають Івана Купалу як ще один привід вибратись на природу і відпочити, не варто забувати про справжній сенс свята і про глибокий зв'язок наших предків з природою.